Введення мораторію на перевірки бізнесу, скасування всіх податків на електромобілі, стимули для вітчизняного газовидобутку. Це лише декілька сотень законопроєктів, що запропонувала радикальна партія. Більшість з них стратегічно важливі, воно стосується економіки, соціальної сфери та безпеки. Про це заявив лідер партії Олег Ляшко на публічній конференції. За його словами, звітувати про діяльність політсили він вважає однією з головних завдач. Для нас ключове – це людям звітувати про свою роботу, щоб українці бачили і робили свої оцінки, щоб не дурили народ. Найгірше, коли людей дурять. Ідуть, за 3 місяці обіцяють золоті гори, після виборів потім ніхто нічого не розказує. Я не дам дурити українців. Я сам звітую і вимагаю того ж від іншого.